знаючи, який з видів глини підійде в тому чи іншому випадку, жінка отримує щасливий абонемент на красу. І це не може не радувати. Виготовлення масок на основі глини не вимагає тривалих приготувань та суттєвих капіталовкладень. Вам просто необхідно визначитись, якого ефекту ви чекаєте від використання цього косметичного засобу. Якщо ви бажаєте очистити своє обличчя без використання дорогого мила, гелю чи молочка, то обирайте чорну косметичну глину. Чорна глина чудово абсорбує різні шкідливі речовини в нашому організмі. Вона підходить для жирної та комбінованої шкіри. В принципі, її можна використовувати і для сухої, але тримати на обличчі потрібно лише 5 хвилин. Адже глина висушує шкіру і вбирає надлишки жиру. Слід також зазначити, що чорна глина має свій унікальний мінеральний склад. Вона багата кварцем, магнієм, кальцієм і стронцієм. Все це у комплексі при застосуванні глини дає дуже непоганий результат. Чорна глина дуже корисна для жінок, які щойно зробили косметичні процедури агресивні, такі як пілінг чи чистку обличчя. Тому що чорна глина, вона діє на клітинному рівні, на те, щоб клітини відроджувалися. Тобто виходить, що при нанесенні чорної глини на обличчя, клітини шкіри обмінюються своїми іонами з іонами глини. Тобто клітини віддають глині іони, токсичні іони, бруд, а глина віддає свої мінеральні іони шкірі і її клітинам. Як же правильно провести ритуал очищення обличчя чорною глиною? Щоб зробити маску із чорної глини, потрібно взяти 50 на 50 водички і глини. Якщо у вас суха трошки шкіра, ви можете додати туди масло, те, на яке у вас немає алергії. Воно пом'якшить шкіру і маска принесе лише користь. Прислухайтесь до порад експерта та насолоджуйтесь гладкою та сяючою шкірою обличчя.